Військовослужбовець 102-ї окремої бригади Сил тероборони на позивний «Токар». Майже півтора роки захищає Україну на Запорізькому напрямку. До війни мав хобі – токарний станок. Тому, каже, і отримав такий позивний. Ще собі докупив інші по металообробці станки. Виготовляв різні деталі до техніки, там, до комбайнів. Залишив вдома жінку і дитину і пішов. Записався в тероборону, потім була у нас частково трошки підготовка якась. Ну, на блокпостах ми стояли, там у нас на території. Потім була команда виїзду. Бойові завдання виконую зі своїм залізним помічником – кулеметом Браунінгом, який жартівливо називає сопілочкою. Ну, так як сопілочка грає. Це в мене не маленький кулемет і повинен бути розрахунок для нього 3 чоловіка. Допомагають його принести на позицію, розкладати, допомагають боєприпаси підносити. Це не для однієї людини. Токар каже, виїжджають на бойові позиції з Браунінгом та підсилюють побратимів. Це є аргумент для ворога. Які йшли ДРГ, відкривається вогонь з кулемета і там бажання просуватися далі відпадає. Навіть недавно, як було, мусив виїжджати, прикрити хлопців, бо не давали евакуацію зробити, то мусив прикрити розрахунок мінометний, ворожий накрити там з дронщиками, аби не коригували, аби можна було провести евакуацію. Боєць розповідає, за півтора роки повномасштабного вторгнення військові Російської Федерації вдосконалюють навички ведення бою, тому вільний час приділяє тренуванням. Ворог дуже сильно розвивається і зараз дуже сильно в нього пішли ці FPV-дрони. Почали дуже нас сильно тероризувати цим. Усю нашу техніку, яку засікли, десь якась є автомобіль і все, починають палити. Він, різниця FPV, він не одноразовий, він полетів, це так як боєприпас. Він полетів і вже він більше не повертається. Воюватиме, каже Токар, допоки російські військові не покинуть кордони України. Вдома на чоловіка чекають дружина та 5-річний син. Олена Лисенко, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.